Вітаю на каналі Агролюбитель. У цьому відео розкажу про генератор таке, чого вам ніколи не розкажуть продавці, які продають генератори. Ну, буду розказувати на прикладі свого генератора, але ця інформація буде корисна багатьом, хто хоче купити або вже має генератор. Тепер такий час, що є попит, продається все. Продавці часто для того, щоб продати товар і заробити, вдаються до маніпуляцій, обману або відверто брешуть. І от вирішив я трошки розвіяти казочки продавців і розказати, як потрібно вибирати генератор і на що потрібно звертати увагу. Тому відео про всю правду. Але попередньо хочу сказати, що відео досить буде суб'єктивним. Буду говорити власну думку, і хто має відмінну думку, то обов'язково конструктивно пишіть в коментарях свої думки. Тому для мене важлива думка інших людей також. Ну, насамперед, тепер продається багато моделей різноманітних генераторів, і я буду говорити суто про такі домашні, непромислові. Назва значення не має, тому що зараз назвів є дуже багато, і судячи по тому, як в інтернеті поширені відео від майстрів, які ремонтують, то наклейка, етикетка рідко співпадає з тим, що всередині. Ну, насамперед, кожен генератор має, крім назви, має цифровий індекс. Як правило, це є чотирьохзначна цифра, і це є вати. Тобто може бути 2000, 2500, 3, ну в даному випадку 3000 – це є 3-кіловатний. Може бути 6500, 8 і так далі. Так от, оце, що тут написано, далеко не завжди співпадає з тим, що видає генератор. Це все наклейка, вона от легко здирається і можна поверху ще одну наклеїти. Тому завжди треба звертати увагу на вагу генератора. Якщо генератор 35-40 кілограм, то, звичайно, він має 2 з копійками до 3, не більше. Ніколи генератор, який має 6, 7 чи 8 там, кВт заявленої потужності, ніколи він не може мати ваги 40 кг. А якщо говорити про якісь великі там, десятки, то там 100 кг і більше. Тому, якщо навіть вам пощастило купити генератор і оцей показник, який зазначений на етикетці співпадає з показниками реальними, то це не означає, що можна грузити на всі 3 кВт цей генератор. От, наприклад, у мене написано, що номінал 2,8. Але є така особливість, що більшість електроприладів, а можливо і всі електроприлади, вони споживають в моменті, коли вони стартують, запускаються, вони споживають в той момент більше електрики. Відповідно, якщо генератор, наприклад, 3 кВт, то його можна реально використовувати в межах 70-80% потужності. Тобто 2,5, не більше. Тому що завжди має бути запас 20-25% на те, що якийсь прилад буде запускатись і буде споживати більше енергії. Наприклад, двигуни, холодильники особливо. Тому на це все треба звертати увагу. Продавці, які продають, завжди говорять, що от 3, і він потягне ще більше. Але насправді ні. Тому пам'ятайте, який би не був генератор, 70-80% потужності максимум. Тому що, якщо більше, коли наближати потужність до максимуму, то починається вібрація. Взагалі мотор працює не зовсім коректно. Також важлива оця функція АВР. АВР – це автоматичне регулювання напруги. Якщо генератор має такий регулятор напруги, він собі має максимум, в даному випадку 230 вольт. В момент, коли йде нагрузка більше, більше навантаження, генератор собі сам піддає обороти, сам регулює напругу. Ну, звичайно, якщо його нагрузити на максимум, то відповідно напруга впаде до 205-210 вольт. І цього регулятора буде замало. Тому про співвідношення етикетки і реального потенціалу це все дуже і дуже важливо. Також дуже поширеним фейком про генератори, фейком маю на увазі зі сторони продавців, це є обмотка.
Отут за цією кришкою є обмотка. Вона може бути або алюмінієва, або мідна. Всі кажуть, що мідна, тому що мідна це краще, надійніше. Але як воно там насправді показує скриття? В мене, за словами продавців, мідна, але вони так завжди говорять. Коли міняв масло, там є вентиляційна щілина з другої сторони, то по кольорі провода жовті, але дуже часто зустрічаються випадки, коли алюмінієву обмотку лакують таким спеціальним лаком під мідь. Звичайно, можна провірити, зняти оцю кришку, пошкрабати, там, поцарапати і буде зрозуміло. Але я щось не хочу таким займатись, сподіваюсь, в мене мідь. Ну і традиційно генератори з мідною обмоткою, вони важчі, з алюмінієвою легше, але людина, яка ніколи не мала справу з генераторами, цього не з'ясує. Лише ті люди, які ремонтують, які розуміються, вони можуть оприділити приблизно по вазі, яка там обмотка. Ще одним важливим нюансом це є масло в генераторі. Генератори нові, вони приходять завжди пусті, сухі. Самі продавці заливають масло, заливають бензин і, як правило, масло заливають дешеве. Купляють розливне там в банках великих і заливають звичайне, дешеве. Тому вони завжди совісні продавці при продажі кажуть, що пару годин попрацює генератор і потрібно замінити. Тому всім рекомендую після кількох літрів спаленого бензину, там 10-15 літрів спалили бензину, і замінити масло. Часто, коли купляти масло, то пропонують таке масло, яке має позначку 4Т, тому що двигун 4-тактний, але насправді сюди підходить будь-яке 4-тактне масло, ну найпоширеніше це є 10В40, 10В30. Ну я собі на зиму заляв 5В40, тому що стоїть під навісом, піддається температурі, тобто яка температура на вулиці, така температура генератора, тому для кращого запуску у мене 5В40, але прийде літо, весна точніше, і я заміню після зими заміню масло на 10В40 для літнього використання. Також має значення, що цей двигун повітряного охолодження, тому потрібно розуміти, що не можна споруджувати ніяких, так би мовити, собачих будок круг генератора. Генератор має стояти в сухому місці і з хорошою вентиляцією, тому що ставити його в приміщенні або десь в куток не дуже добре, тому що це є пари бензину, це є викиди відпрацьованих газів, і він повинен по техніці безпеки бути в приміщення. Але дуже часто, щоб не вкрали, особливо коли мова йде про генератори десь біля магазинів, аптек, споруджують такі собачі будки, де він закритий і на ключ. Це не є дуже добре, тому що з цієї сторони затягується повітря, тут і фільтр повітряний для двигуна, і повітря затягується для вентиляції. А звідси, з цієї сторони, відповідно, виходить вже відпрацьовані гази і виходить повітря, яке вже охолодило двигун, тепле. Відповідно, циркуляція повітря зліва направо має бути повноцінною. Тому, хто споруджує якісь захисні кожухи, то пам'ятайте, що утепляти його явно не треба і не можна, тому що не буде охолодження двигуна. І пам'ятайте, що звідси має бути в тому коробі повноцінна велика решітка для того, щоб була нормальна вентиляція. Що стосується бензину. Бензин, особисто в мене генератор працює на 92 і на 95. Поки що різниці я не побачив, але має значення не так марка 92 чи 95, як його якість. Купляйте на нормальних заправках. Як правило, якщо на заправці нормальний бензин, машина їде нормально, то і генератор нормально буде працювати. Ну, звичайно, 98 чи там 100 ляти не потрібно, тому що там багато присадок. Тому 92-95. Що ще з таких важливих міфів чи нюансів? Наприклад,
Повітряний фільтр. Часто можна зустріти інформацію про те, що повітряний фільтр поролонку потрібно змочувати в моторне масло, тоді вона краще фільтрує. Але потім набивається багато пилюки. Зараз я спробую показати. От є така поролонка. Вона має бути відносно сухою. Тому що якщо зустріти в інтернеті багато порад, що треба змазувати маслом, тоді оце все набиває пилюки і, відповідно, потрібно часто міняти. Якщо генератор використовується на відкритому повітрі, де пилюка, можливо, якийсь цех, склад і багато там пилюки, то, відповідно, це допомагає. Але тоді треба чистити часто. Якщо, наприклад, генератор в чистоті, в сухості, то великої потреби такій маніпуляції взагалі нема. Тут все чистенько, все сухенько. Також багато нюансиків є по підключенню. В комплекті завжди йде вилка-вилка, і це елементарно простий спосіб. У мене на каналі є відео, де я під'єдную оцей генератор до будинку через систему вилка-вилка. Багато є хейту, багато є професійних порад, тому що по-правильному генератор має використовуватись через автомат вхідного резерву, але в мене підключення тимчасове. Тобто, коли немає електрики, годинка-півтора потрібно, під'єднав і, відповідно, все працює. Має також значення, як під'єднувати. От, наприклад, я під'єдную через оцю вилку. Тут провід мідний, десь 2,5 чи 3 січення його. І січення мідного провода 2,5-3. Для 2-2,5 реальних кВт використання повністю вистачає. Нічого не гріється, нічого не замикає. Звичайно, якщо генератор потужний, там 6 кВт чи 8, і його під'єднати під такий от проводок 2,5 чи 3 січення, то він нагріється і перемкне. Тому все дуже і дуже важливо правильно робити і пам'ятати про техніку безпеки. Ну і взагалі я б радив людям, які нічого не розуміються в електриці, то краще самому нічого не робити, а найняти людину, яка має відповідні допуски, спеціаліста. Також дуже важливий нюанс, що стосується того, що продавці кажуть або не кажуть, це є наявність трьох фаз. Оце генератор однофазний, є генератори більші, які мають три фази, тобто є три розетки, є трьохфазна розетка. І дуже часта помилка, ну, як правило, трьохфазні генератори, вони більшої потужності, там 6-8 кВт. І дуже поширена помилка, коли люди беруть, умовно кажучи, 6-кіловатний трьохфазний генератор, і все навантаження, там 4-5 чи всі 6 кВт під'єднують під один роз'єм, під одну вилку. І це дуже і дуже погано, тому що якщо генератор трьохфазний, то відповідно його потужність треба ділити на 3 і рівномірно нагружати всі вилки, щоб була рівномірна робота і рівномірне навантаження на сам генератор. Тому якщо купляєте потужний генератор, це не означає, що всю потужність можна тягнути з одного роз'єму. Тому так, постарався коротко розповісти. Якщо чогось не сказав, то можете писати в коментарях. Ну, ще важливе, на кінець згадав, про землю. От кожен генератор має клєму, де можна підключити заземлення. Але це заземлення ніколи не дає нуля на самій вилці, тому що це заземлення – це для корпусу. Тобто, коли проб'є десь щось проб'є, то щоб корпус не бив током, це заземлення самого корпусу. Якщо потрібно взяти ноль на генераторі, то тут він не буває, тому що якщо індикатором тут два отвори, два контакти попробувати, то оці два контакти вони дають, ну, індикатором просвічується як дві фази, тобто як потенціал для того, щоб, якщо, наприклад, ну, у мене простіше, у мене котел не є фазозалежним. Він працює від генератора напряму без проблем.
Єдине, що потрібно розуміти, що для того, якщо потрібно мати ноль на генераторі, то його можна під'єднати вже сюди до вилки, але ноль можна взяти або з мережі загальної. Це якщо такий рубільник, що він не відсікає повністю. Якщо трьохфазний щиток, то відсікає все повністю, то не візьмете. А саме простіше це взяти ноль від контуру заземлення. Якщо є біля щитової, біля будинку контур заземлення, це якщо приватний будинок, то з контуру заземлення легко взяти проводочок і автоматично получиться ноль. І буде фаза, буде ноль. Ну це таке. Це є на Ютубі багато відео про те, як взяти ноль. Це питання більше до спеціалістів. Ну також хочу сказати, що цей генератор дає правильний синус, і взагалі робота генератора, який має функцію АВР, не потребує стабілізатора. Якщо підключити там перед котлом стабілізатор, то стабілізатор клацає, релюшка клацає до перед до часу, потім вона перегорить, тому що з АВРом вже є 50 Гц, ну синус правильний, 50 Гц, і стабілізатора не потрібно. Тому така от коротка інформація. Сподіваюсь, продавці генераторів, які будуть дивитися це відео, не дуже сильно мене будуть хейтити. Тому глядачі, які прослухали до кінця, можливо, я чогось не сказав, можливо, я чогось не знаю, то обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, дизлайки, кому як. Всім дякую за увагу.